На бульварі Слави жилмасиву «Перемога» відкрили новий спортивний майданчик. Спортсмени кажуть, для України він унікальний. Відтепер спортом зможуть займатися не тільки діти та професійні атлети, а й люди з інвалідністю. Далі Стас Коновалов. Воркаут – це вулична гімнастика, що відносять до аматорського виду спорту. За останні 10 років воркаут вийшов за рамки звичайних окремих тренувань. І сьогодні це вже спортивна субкультура. Саме для занять воркаутом на початку літа у Дніпрі відкрили спеціальний майданчик. Такі площадки архіважно ставити в кожному районі, хоча б по одному на район. У нас 8 районів в Дніпрі, тому що от тільки на цій площадці тренується від 100 до 150 чоловік за вечір. Тобто одновременно, тобто для того, щоб заниматься на снаряді, нужно так пропихнуться. Ну, це хорошо на самом деле, це круто, це говорить о том, що є потребність. Нове місце для тренувань знаходиться на бульварі Слави житлового масиву «Перемога». Спортивний майданчик такого типу поки що перший та єдиний в Україні. Денис Мінін називає його унікальним. Ну, унікальним на тому, що це для маленьких дітей, для профатлетов, профессиональные атлеты, даже гимнасты. И третье – это люди с инвалидностью. То есть здесь снаряды предназначены для того, чтобы человек на инвалидной коляске прямо въезжал в снаряд, там, в брусья или под турник, и не слазя с них, мог переходить к снаряду, заниматься и опять садиться. То есть есть заезды, есть специальные полусферические снаряды. И эта как бы площадка, она безопасна еще для маленьких деток тем, что мягкое резиновое покрытие и ни одного угла нет на площадке. Майданчик безпечный та має якісне обладнання. Користуватися можна цілком безкоштовно. Звісно, це подобається городянам. Місце для тренувань майже ніколи не залишається порожнім. Тут удобно, що тут руки задействовані. Дуже удобно. Мені подобається по канату забиратися і по рукогоду влазити. Ну, мені нормальна площадка подобається, займаюся тут. Кожен день прихожу сюди. Качаєш руки? Да, качаю руки. А продемонструй. Ну, не нравится то, что здесь дети, например, на канате берут просто и катаются. Нормально. Нормально? Да. А что ты тут делаешь? Не знаю. Майданчик створили без допомоги політичних партій. Ми лише самі скинулися грошима і побудували, відповідає Денис Мінін щодо фінансування. Відтепер кожної суботи ввечері на новому майданчику проходить тренування з командою Street Workout. Це важливо для всіх, не тільки для підростаючого покоління, а для всіх возрастів і без гендерних различий, тому що це в першу чергу популяризація здорового образу життя, а найголовніше – роль особистого прикладу. Тобто, коли тут молоді хлопці займаються, діти за ними повторяють. Тобто не поучайте дітей, а роль личного примера показуєте. Стас Коновалов, Олександр Височин. Новини 9 каналу.